Ніхто не здогадувався, що цього зимового дня все зміниться назавжди. Він просто віз доньку у сусіднє місто, подихати свіжим повітрям, побачити старовинні вулиці. Та коли машина проїжджала повз зупинку, дівчинка раптом закричала: «Мамо!». Він різко натиснув на гальма і побачив те, у що не вірив 5 років. Жінку, яку вже давно поховав. Живу, одягнену в чорний монаший одяг і з поглядом, що наче впізнавав його. І водночас ні. А як все було далі, слухаємо. Михайло – ветеран бойових дій. Став батьком пізно, але нічого. Він разом із дружиною Поліною всиновив маленьку Варвару. Дівчинка швидко стала для них рідною, а сім'я жила дружно та щасливо. Та одного зимового дня Поліна зникла, виїхавши у справах фірми. Її машину знайшли в річці, але тіла не виявили. Одночасно пропав керівник справ компанії Андрій Трегуб, якого підозрювали в розкраданні. З офісу зникли також великі гроші. Усі вирішили, що Поліна загинула. Михайло тяжко переживав втрату, але Варвара рік плакала за мамою. Минуло 5 років, Варвара росла під наглядом хатньої робітниці Клавдії Степанівни, а Михайло працював і рідко бував вдома. Якось він вирішив узяти доньку з собою у відрядження до сусіднього міста. Дорогою Варвара побачила на зупинці монахиню і закричала, що це мама. Михайло зупинив машину і впізнав Поліну. Спершу вона сказала, що не знає їх, але коли Варвара обійняла її, пам'ять повернулася. Вони поїхали до монастиря, де настоятелька мати Євросинія розповіла, як усе було. 5 років тому Поліна запідозрила Трегуба в махінаціях. Вона прижала його доказами, і він нібито погодився повернути гроші з таємного сховку, але за містом. По дорозі він попросив зупинитися біля мосту, взяв і вдарив Поліну по голові і викинув у річку. Було зимно, але лід ще не став міцним, тож вона опинилася у воді. Євросинія, яка йшла дорогою неподалік, побачила її, витягла і відвезла в лікарню. Лікарі діагностували втрату пам'яті через травму. Монахиня доглядала Поліну, а потім забрала до монастиря, де та прожила кілька років. Коли пам'ять повернулася, Євросинія благословила Поліну повернутися до сім'ї. Михайло, Поліна і Варвара щасливо вирушили додому, а Клавдія Степанівна залишилася з ними як близька людина. Невдовзі Андрія Трегуба знайшли на Чорноморському аж узбережжі і заарештували. У сім'ї знову панувала любов. Варвара пішла до 5 класу, залишаючись відмінницею. А Михайло з Поліною всиновили 2 хлопчиків-близнюків. Дім наповнився дитячим сміхом і щасливим гамором. Вони почали жити з чистого аркуша паперу і почали там писати на ньому вже нотки буквами щасливого життя.